вчився в школі, думав, блін, закінчу цю довбану школу, нарешті буде гарне життя. Закінчив школу, якась служба в армії, думаю, вже відслужу, вже ось тоді почнеться якраз оте життя доросле, про яке я мрію, яке воно таке гарне, солодке. А потім якось так почалося, потім якась робота, потім якісь то, якісь все. А я потім поживу, то буде добре, якісь заробітки, ти їдеш, спиш десь на якихось мішках з клеями, по чужих матрасах. Все добре, я ще маю час, я буду жити. На один момент я розумію, що мені 50 років, я продовжую важко працювати, крім того, якісь війни, жахливі катастрофи, хвороби, і ти відчуваєш, що твій організм, вже навіть якщо наступить дуже прекрасне життя, організм вже дупа, вже не поживеш нормально. Всі ілюзії розсипаються десь після, напевно, 50 років. Мені ще немає, я ще маю ілюзії, я ще маю мрії, я ще маю фантазії. І вони гріють моє серце, але мій розум каже, який пиздець був, такий пиздець і буде. Я такого не маю. Маю надію, що тут буде ще щось проявиться. І має значення духовне. Більше цей символ спасіння. Ну, хто його таким вважає, більше не буде гнити, більше не будуть поливати його добривами, гноєм, не буде топтати худоба і люди ногами. Його місце, його тепер майбутнє буде почищеним і зайняти своє почесне місце. І щоб я ним насолоджувався. Дякую тобі, Боже. Нарешті я її знайшов! Нарешті! Ура! Нарешті я знайшов! Фібула, це рідкісна фібула, прикарпатська, гуцульська фібула.
Хай, папа, привіт. Здорово, Ле. Щось тут забіліло, і визначити, що це таке, неможливо. Я хочу залишити в пам'яті, як воно виглядає. Ну, це або якийсь свинець, або срібло. Я хочу думати, що це срібло. Да. Дуже гарно збережений скіфський цей зубна паста. Попросив мене мій вуйко, я повторюю, бо перший раз не відзняв, попросив мене вуйко зняти, знайти кульчик. Я раз ходив, не знайшов, був неуважний, кругом ямки, то я шукав того разу, і от він. Слава Богу, правий кульчик нарешті зустрівся з своєю парою. Я тобі дякую. На здоровечко. Я зараз щось зроблю тут, але ви не зможете побачити. 99% людей цього не можуть побачити. Готові? Щось бачите? Я казав. We'll be right back.
я тут за динариками, але радий будь-якій срібній монетці. Ай, навіть такий, дивіться, нічого не видно. Це 10 крейцерів. Навіть не бачу, це австрійські. Мадярські 10 крейцерів. Франца Йосипа. Печально. Просто чудовий був сигнал. І я думав, алюмінька якась, якийсь корок. Я вже бачив, вже це мені не протирав. Це мені нагадує. Блін, це або царська монетка. Це може бути царська, царьочок, як кажуть. Іду злегка протру і покажу. Так, це виглядає мені на копійочку. Я продовжую нічого не бачити, дивлюсь через телефон. Треба купити вже окуляри собі. Вбита, звичайно, але це краще, ніж нічого. Давно збирався відвідати одну місцину. Я знайшов її на Google Maps, так. Піднімаюсь високо над своєю місцевістю і розглядаю. Якщо забрати автомобільні шляхи, які проклала ця цивілізація, кудою рухались народи? Я живу відносно недалеко від Вишківського перевалу. Отже, всі народи, всі завойовники, всі торгові шляхи проходили от через мою місцевість. Ось знайшов два ярочки, вони правильно розвернені до сонця. Вони знаходяться в тих місцях, де можуть бути будь-хто, скіфи, кельти. Чернях, тобто середньовіччя, тут все може бути, тому що я в місцевості, де 12-13 століття вже повним ходом жили люди, а якщо ви виходите з моїх знахідок, то жили тут завжди. Адам і Єва звідси, з мого села. І попадаю в один ярочок. Дивіться, який правильний ярочок. Отже, тут починається яр, кругом міста і села, досить недалеко місто. Я навіть в межах міста, старі яблуні, все в стежках, все тут все закінчується, там йдуть городи. Я давно хотів сюди, тут дуже далеко від мене, ну так, 20 кілометрів. І я приїхав, і о чудо, я не бачу жодної ямки. Але я ходжу годину. І жодного сліда. Такого бути не може. Мають бути мідні бляшки якісь, я не кажу знахідки, якісь мідні дротики. Нуль. Я не бачу ямок. Так не буває. Я не бачу жодного місця, де ямки так замасковані. Так не можуть маскувати. Варіант один, так, тут дуже заросло. Сюди потрапити важко. Доріг немає, треба деякий час йти пішки. Можливо, тут нікого не було? Ніколи. Таке не може бути. Неможливо. Зайшла якась одна людина, не може бути, то близько. Є якась компанія, напевно, пошуківців тут місцевих, з міста Кауша, Кауш, привіт, які дуже круто маскують ямки. Все забрали, виключно пробки залишили. Виключно пробки. Один дріт знайшов. Уявляєте, за 2 години пошуків в межах села, населеного пункту, один алюмінієвий дротик. Я такого ще не бачу. І взагалі корків 10. Я маю їх вже знайти 100, а то 10. І ось тут я знайшов алюмінієвий дротик. Чому? Тут лежить дубова гілка, тут катушкою не провели. А от там знайшов 2 копійки. 2 копійки радянські, це тут то фігня, але... Це ж дорога! Тут є дорога, спуск туди вниз. Нічого нема. Ні ямок, ні слідів. Я такого не бачу. Якщо, друзі, якщо мене хтось дивиться, впізнав місце, ну, я більше сюди не повернуся, бо тут немає сенсу. Але респект вам, повага. Ви вичистили ліс і залишили його в первозданному цьому, не пошкодивши нічого. Я офігівши. Може, ви маєте якісь такі металодетектори, які так тупо висмикують без копання ямок? Окей, друзі. Я сьогодні мушу Глека знайти навіть тут. У мене немає вибору.
тижня нам підкинули цього хлопчика, котика. Ну і щоб йому скучно не було. Цю дівчинку чорну я забрав з-під магазину. Вона наскільки була? Третій день, так? Вона ніяк не може наїстись. Все, що даєш, все їсть. Бідненька. Ну що, тримаю на 2 друга більше. Я тут за динариками, але радий будь-якій срібній монетці. Ай, навіть такий, дивіться, нічого не видно. Це 10 крейцерів. Навіть не бачу, це австрійські. Мадярські 10 крейцерів. Франца Йосипа. Печально. Вже кілька років я вирощую едельвейс, і вперше за ці роки, цього року, восени, кінець жовтня, мій едельвейс цвіте. І знаєте, що я собі думаю? Ми днями попрощалися з нашим другом Любченком Максимом, Макс Хіросіма. Квітка едельвейс була частиною його життя. Це тобі на пам'ять, це в твою честь, світ. Друже, спочивай з Богом.